Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Прогноз погоди на п'ятницю, 30 квітня. Уже готовий представити глядачам 9 каналу останній у цьому сезоні квітневий синоптикет. Тобто я. Світловий день триває 14 годин 30 хвилин. Ультрафіолетовий індекс на межі помірного – 5. В обласному центрі – плюс 13-18. Мінлива хмарність, нормальний тиск атмосфери і невеликий південний вітер. Швидкістю до 7 метрів за секунду. Без опадів. Марганець і Нікополь, у вас нарешті південний рай. Від 13 до 21 градусів тепла. Сухо, майже безвітряно, атмосферний тиск і вологість комфортні. Кривий Ріг і Жовті Води, і до вас в останній день квітня природа щедра. Від 12 до 21 градусу вище нуля. Сонячно, сухо і без опадів у перспективі. Але трохи вітряно, до 12 метрів за секунду. Дозволить собі південний бешкетник. Новомосковськ, Павлоград і Кам'янське. У вас майже без опадів, але саме оце «майже» примушує тримати під рукою парасолю. Крапнути може з 9 до 15, точніше дощ не повідомив. В цілому день мінливо-хмарний, з нормальним тиском атмосфери, південним вітром до 10 метрів за секунду, температура повітря від 14 до 20 із плюсом і низькою вологістю. 30 квітня – Міжнародний день джазу, музики, яка стирає кордони між країнами, культурами та людьми, символізує свободу самовираження і свободу в цілому. Цей стиль на межі 19 і 20 століть народила нащадки рабів, яких силоміць вивезли з батьківщини. Офіційним святом цей день став у 2011-му. Тоді послом доброї волі ЮНЕСКО був американський джазовий піаніст Гербі Генкок. Лауреат 14 премій Греммі, автор 50 авторських альбомів і співавтор незліченної кількості платівок, де він грав з іншими музикантами. Слово «джаз» походить від французького слова «полювати», «ловити», «збуджуватись». В цій музиці і правда є невловима субстанція, яка збуджує в нашому житті особливі сенси. Все буде джаз. Це каже вам останній в цьому сезоні квітневий синоптикет. Бувайте!